Минуло 5 років, як не стало Василя Тюшенка. Він помер від серцевого нападу, захищаючи ворота своєї улюбленої команди. Друзі та колеги поклали квіти на місце, де перестало битися серце полум'яного борця за справедливість, активного підприємця та спортсмена-аматора, який і сам грав у футбол і надавав поштовх для розвитку багатьох видів спорту. Любив він спорт, але любив найбільше футбол. І, на жаль, будучи вже в 60 років з хлопцями набагато молодшими, він ходив на групу, як вони тоді називали, для підтримки здоров'я. І, на жаль, серце не витримало, і він прямо на футбольному полі пішов від нас у вічну пам'ять. О 18 годині на стадіоні розпочався матч за кубок Василя Тюшенка. Футболісти обох команд добре знали його, бо він грав у футбол з колегами, але його найкраще і улюблене місце – це захищати ворота. О 19 годині 15 хвилин, рівно 5 років тому, як перестало битися серце спортсмена-організатора під час футбольного матчу, і сьогодні футболісти шаною і повагою хвилини мовчання вшанували свого колегу, свого колишнього керівника і наставника. Те, що стільки людей зібралося і те, що його помнять, я думаю, що це найкраща оцінка для будь-якої людини, що риси, її пам'ять. Ну, дуже, дуже толерантна людина, дуже поважна. Його формула успіху була «не спішить» і ніколи згарячу не приймати ніяких рішень. До речі, кубок переможцям вручав Сергій Тюшенко, який гідно наслідує свого батька, працював підприємцем, а нині є заступником одного із відомих малинських підприємств. Він, як і батько, депутат вже нинішнього складу Житомирської обласної ради.